Канада закриває двері українцям. Проект безвізового режиму для наших співвітчизників був одним із важливих пунктів у передвиборчій кампанії нинішнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Майже рік тому він обійняв посаду прем'єра. Проект безвізового в'їзду розглядався, утім, у міністерстві його не підтримали. Основною причиною є те, що Україна не відповідає критеріям, які Канада використовує для скасування віз.